вітаю. Невеличкий мототріп зробив. Працювався цілий тиждень, хотів віддихнути трошки. Сьогодні плюс 6, далеко їхати не буду. Заїду десь в лісок, чайку поп'єм. Приємного перегляду. Ця ріка невелика, протяжність її десь до 1000 кілометрів. Жив би біля Дністра, Дністер би зняв, чи Дніпро. Наразі маємо те, що маємо. Риба тут водиться. Карась, плотва. Карп, щука, окунь. На хруща можна зловити, клена можна зловити на хруща. А якісь є рухи вон в воді. Мальок ходить. Вон навіть малесенька рибка. Карасик маленький. Вода чиста. Тут затишно. Так, хочу десь запертися в ліс, щоб мене ніхто не бачив. Це б якась стежечка в бік лісок, і я би туди майнув. Наразі ця дорога веде до села. Нема дороги в ліс. Зараз поїдемо другим боком. Розвернемося. Так, треба розвертатися.
Де трошки підсохло, можна їхати. Бо пару днів тому суцільне болото було. Так, що я замітив, всюди, де десь дорога йде до якоїсь поляни, обов'язково лежить дерево. Таке враження, що це спеціально. Хоча дерево, бачу, не зрізане, воно впало. Не можу доїхати до нормальної полянки. Ну що ж, лишимося тут. В лісі ще дуже сиро. Дуже. Ну, моя підножка справиться. Купив таку штуку і не користуюсь. Чого я не користуюсь? Це ж круто. Стедікам. Зараз ми покористуємося, тут і штатив є. Можна поставити десь. Функція відстеження є. Слухайтеся в тишину лісу, як пташки співають. Красота. Природа оживає. Квіти є, но не в цьому лісі. Сьогодні так вітряно, а тут абсолютний штиль. Ну як, вроді стабілізація є? Є. Коржиків засушених, каже, викинь в ліс. Тут їжаки лазять. У нас вдома нема кому доїдати. Господарки не ведемо.
така штука взагалі бомбезна. Ставити на будь-що. Треба. Ну, каструлька, конечно, не для того. Но на чайок так сойдет. Я думаю, що досить скоро воно закипить. Хлопці, отака ось штука в мене. Годинник, вольтметр, термометр. Скажу вам, що в білий день показів абсолютно не видно. Абсолютно. Чи то скло таке, воно в мене червоне і воно занадто гасить. Можна тільки отак щось подивитися. Та ну і ладно, що я буду перейматися тим. Так, пару слів скажу по вставках. Я не замітив, що мені жорстче стало. Як їхав, у нас дорога вся горбата, так і їде. Просто в нас почали дорогу робити. І з часом просто забуду про це гецкання по дорозі. А оце мотоцикл під час їзди передок на 2 см вище. І прекрасно все, величка відпрацьовує. Їхав он по лісах, по колдобинах, ніде мене нічого не пробиває. Все відпрацьовує, як має бути. При тому, що моя вага 85. Вона й буде там з екіпіровкою, з взуттям, ну максимум 90 зі шльомом. В коментарях багато читав, хлопці пишуть, кому треба, кому не треба. Та я сам дивуюся, що є різні мотоцикли. Ну в основному я чув, що 125-ки жорстче. Вони просто жорстче. Мотоцикл навіть не просідає. А 150-ки дуже м'які. Можливо, різні пружини приміняються. Ну, це секрет поки що. От де в кого під 100 кілограмами нічого не робиться. У мене 85, я їду, у мене ці всі сплюснуті повністю. Що це за робота? Ну, менше з тим. Все, водичка закипіла. Сміття в мене, бачите, де? Я ніколи на природі не лишаю. Ну, був молодий, лишав. Свинство робили, копарство. Ну, напевно, свідомість в кожного просинається по-різному, в різний час. Так що бажаю всім людям бути свідомими.
круто. Я навіть надто солодкий зробив. Доляємо водички. О, це барвінок. Це барвінок. Ліщина. Яка краса. Сьогодні римо-католиків свято, свято Пасхи, Воскресіння Христового. Тож вітаю своїх друзів з Німеччини. Ну, багато хто до мене пише із-за кордону, я не можу пам'ятати, кого стосується це, то вітаю вас святом. Хочу купити каструльку класну таку. З такою кришечкою, а кришечка виконує роль ковріка. Бачив сьогодні в одної підписниці на каналі. Дуже сподобалося. Оце це бомба. Це просто бомба. Якщо надовго, звичайно, можна костер палити. Ну, якщо ви на то часу не маєте, це супер. Воно маленьке, місця не займає взагалі. Такий чехольчик. Купив минулого року, ціна 200 гривень. Це взагалі ні про що. 7 доларів, я думаю, кожен може дати. Сірників не треба. Ось дякуємо цьому лісу. Їдемо додому. Ви що думали, я лишив телефон з тедікамом в лісі, пік там.